За 2 роки у програмі взяло участь понад 1400 працівників судів із 4 областей України. Завдяки тренінгам вони ознайомилися з основними аспектами сучасного управління та отримали можливість поспілкуватися із колегами з ЄС. Крім того, для організації співробітництва між учасниками проєкту використовували і всесвітню мережу «Інтернет». Я хочу сказати, що ми долучили до цієї справи цілу низку європейських експертів, загалом з 12 європейських країн. Звичайно, лише одним навчанням ми не зможемо змінити світ. Проте в деяких судах, які ми регулярно відвідуємо, ми вже бачимо певні зміни на краще. У Раді суддів кажуть, ця програма частково розв'язує ще одну серйозну проблему у судовій системі – значну плинність кадрів. Йдеться про осіб, які повинні організовувати роботу цієї установи. Дуже важливо було навчити їх, як правильно управляти часом, як правильно погашати конфлікти, як спілкуватися з людьми, направляти справи для розгляду, організовувати, допомагати організовувати суддям, проводити судові засідання і таке інше. Цей проект дав можливість іще раз працівникам, які працюють, оцінити свою професію. Програма триватиме до грудня цього року. Втім, представники Європейського Союзу кажуть, що вона не остання. Обіцяють привести більш масштабні проекти, які дозволять удосконалити роботу українських суддів і наблизять її до європейських стандартів.